До 74 зросла кількість загиблих унаслідок нової хвилі антиурядових протестів в Іраку. Поранених понад 3,5 тисячі. Демонстрації в Україні тривають уже більше як місяць, проте з минулої п'ятниці вони стали більш радикальними. Протягом останніх 3 днів в Нітингарі спалили понад 90 урядових будівель і штабів політичних партій. Так протестувальники хочуть привернути увагу уряду до безробіття та корупції в Україні. У відповідь силовики застосовують сльозогінний газ і стріляють у мітингарів.